Здоровенькі були, мої дорогенькі. Минулого разу я показував вам приклад багатокадрової анімації, яка є в карикатурці. А сьогодні я покажу вам, як її робити. Робити ми будемо простий мультфільм, тому вміти гарно малювати не обов'язково. Беремо звичайний дешевий блокнот, або старий зошит, або нікому не потрібну книжку, наприклад, історію КПРС, ручку або олівець. Починаємо ми з самого низу, це буде наш перший кадр. Малювати будемо танк, який рухається справа наліво. Так, малюємо перший кадр. Колеса, гусінь, башта, пушка. Наступний кадр, зміщуємо його на пару міліметрів вліво. І так далі. Один за другим. Фух, ну здається і все. Тепер дивимось мультфільм. Ось наш танк поїхав. Так, звичайно, можна намалювати і літак, який літає, і гармату, яка стріляє, і солдати, які йдуть в атаку. А мені вже не терпиться показати вам, що в мене вийшло. Як козаки комбригу танк подарували. Присвячується бійцям 128-ї бригади Калініченку, Хорошковському, Вознюку, Смігородському, Козаківському, Івановичу. Важким був бій. Ніяк не могли наші підбити ворожий танк. Задумали взяти ворогів хитрістю. Вночі тихенько навідались у ворожий табір. А ворог спить. Відкривай. Наші хлопці на війні, а дітки на виданні. Гей, гей, не біда, зачекай, молода, хай ще трошки підросте, за героя віддасте. Вода, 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 вода. Слава Україні! Героям слава! От такий був подарунок комбригу на день народження. Сподіваюсь, вам сподобалось. А головне, підштовхнуло вас творити. Не варто сидіти і чекати сприятливих обставин. Роби те, що вмієш, або вчись робити те, чого не вмієш. До побачення! Підписуйтесь на канал Добродій, і буде ще багато цікавого.